обманули пенсіонерку. На 700 фальшивих доларів обміняли усі збереження 77-річної жительки Білгорода-Дністровського, дві шахрайки. Вони прийшли до неї в дім, пред'явили незрозумілі документи і повідомили. Через два дні в Одесі обмінюватимуть старі гривні на купюри нового зразка. І запропонували натомість обміняти на долари. Літня жінка погодилась і віддала 17 тисяч гривень за сувенірні банкноти. Пізніше все ж помітила напис «Не є платіжним засобом» і звернулась до поліції. Правоохоронці відкрили провадження за фактом шахрайства.